Геннадій Адольфович повернеться до роботи, буде, як і раніше, керувати мерією Харкова. Жодного виконувача обов'язків мера у міській раді не розглядають. Перший заступник міського голови Ігор Терехов запевняє, мер незабаром повернеться до міста. Ну, ви називаєте терміни найближчим часом, але вже минуло півтора місяця. Смотрите. Дивіться, минуло півтора місяці, мене може ще тиждень чи два, і Геннадій Адольфович повернеться. У середу вже офіційно оголосили, Геннадій Кернес втретє обраний мером Харкова. Його підтримали більше як 60% виборців. Тепер у Кернеса є 20 днів, щоб подати заяву про реєстрацію міським головою. Та вже майже два місяці він офіційно на лікарняному у німецькій клініці. За законом, реєстрацію можна відтермінувати, якщо на це будуть вагомі причини. Та поки у виборчій комісії звернень від представників Кернеса не отримували. Ну, давайте ми не будемо забігати наперед, у нас ще є майже місяць, тому давайте ми почекаємо, а потім будемо обговорювати те, що сталося. Наскільки може бути відтермінована реєстрація і присяга мера, строків закон не визначає. У міській раді першу сесію новообраних депутатів запланували на 20 грудня. Геннадій Адольфович буде присутній на сесії, яка буде проводитись. Відповідно до закону він виконує усі процедури. Востаннє харківські депутати збиралися у серпні, ще до лікарняного міського голови. Після, пояснює Терехов, потреби не було. На сьогоднішній день немає сенсу проводити сесію, тому що ми без сесії. На сьогоднішній день немає сенсу проводити сесію, тому що ми без сесії абсолютно спокійно займалися життєдіяльністю Харкова. Спасибо большое. А як самі гроші виділяються на місці виконкомі? Чи як? Депутати, люди скажуть. Вам розповісти цей вопрос? Вам розповісти це? Є Тетяна Дмитрівна Таукешова, до якої ви можете звернутися. Я теж можу. Та далі пояснень він не дає. Депутат міської ради Ігор Черняк говорить, через те, що депутати два місяці не збиралися, у місті лишилося без рішення кілька питань. Особливо питання, які пов'язані з наданням коштів на протидію коронавірусу. Фактично, замість місцевого самоврядування у Харкові сьогодні діє інститут намісництва. При тому, що намісника ніхто не обирав. Щодо майбутньої роботи міськради, сьогодні дуже багато невизначеності. У мерії проблему відсутності керівника міста не вбачають. Але що робитимуть, якщо таки до 20 грудня Геннадій Кернес не повернеться з лікарняного, Терехов відповіді не дає. Я пропоную засоби масової інформації. Нашим політичним опонентам, якщо такі є, перегорнути сторінку, тому що це місцеві вибори, і почати з чистого аркуша. Софія Цвіткова та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.